сьогодні працівниками управління патрульної поліції разом з активістами була викрита підпільна точка з реалізації алкогольної продукції, незаконна точка, де здійснювався продаж алкоголю без реєстрації як суб'єкта господарювання, без ліцензії та марок акцизного збору. Свідки правопорушення були опитані. Разом з активістами було складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріал буде передано до суду для подальшого вирішення питання та притягнення винних до адміністративної відповідальності. Активісти громадського патрулю та інших організацій будуть надалі здійснювати комплекс таких от обходів території. І будемо виявляти усіх, хто без ліцензії торгує або торгує паленою водкою, і будемо спільно з патрульною поліцією викривати ці факти і допомагати складати протоколи. Дякуємо за співпрацю.